Конфлікт за скандальну забудову продовжується. Мешканці Панківського продовжують мітингувати проти нового будинку на вулиці. Забудовники ж пояснюють, нічого поганого не роблять. Чи дійдуть обидві сторони компромісу, дізнавались наші журналісти. Час іде, конфлікт не стихає. Мешканці Панківського надалі мітингують через нову будову біля їх будинків. Цей розмальований паркан вже став символом вулиці, адже несе своє послання забудовникам і міській владі. Порушення пожежних норм, відстань між будинками не є 8 метрів, а є 6,4. Навіть не до виступаючих конструкцій, а до стіни. Спочатку на Панківського 11 планували збудувати трьохквартирний двоповерховий будинок, пояснюють місцеві. Згодом плани помінялись і помічають, що на цьому місці почала рости багатоквартирна будівля. Це за самозахоплення не просто міської землі, а проїжджої частини вулиці тупіка, в глибині якого мешкає 300 сімей. Утруднений рух транспорту, зараз всі роз'їхались по роботах, зараз тут пусто, приїдьте вечором, коли всі запарковані. Створена ситуація, яка вже не може бути, тому що якщо люди запарковані в один ряд, проїзд швидкої вже утруднений. Я вже мовчу за пожежників чи якийсь інший Львівгаз чи водоканал. Місяцями не бачили і паспортного об'єкту. Та, як пояснює адвокат забудовників, його не вішали, бо боялись, що його розмалюють. Повністю розмальована фарбою, і так аналогічна ситуація мала місце і з паспортом будівництва, тому його ніхто і не надавав. Тобто ви боялися, що його можуть розмалювати люди? Прошу? Ви боялися, що його можуть розмалювати люди? Яка тоді буде користь з такого паспорту будівництва, якщо він буде повністю інформація замальована і його не буде видно? Плюс за пошкодження паспорта є відповідальність в вигляді штрафу. Забудовники пояснюють, на місці не будуть будувати багатоквартирної будови. За планом – однородинний, трьохповерховий, трьохквартирний будинок. Що, на їхню думку, б не мало завдати незручностей містянам. Після завершення даного будівництва ми зобов'язуємося провести певні інфраструктурні покращення вулиці, зокрема покращення відбудови тротуару, відповідно, і покращення прибудинкової території на будинку багатоповерхового будинку навпроти. В подальшому забудовники планують провести зустріч з мешканцями та представниками Шевченківської адміністрації, де обидві сторони конфлікту мають дійти до спільної згоди. Анастасія Ярмоловська, Андрій Борисов, час новин, 5-й канал, Львів.